12 ходили на відомий об'єкт. Відпустили ближче вогнем, змусили його лягти. В тепловізор замітили, ну так як світло, що наближається до нас. Підпустили ближче, виділи постель чоловіка. Підпустили ще ближче, ну, біля того поля. Ну, вогнем почали попередили, бо здавався, будемо стріляти. До гори долів, він заляг. Потім викинув там в сторону нас гранату, ми ще попередили. Він заліг, не давали йому себе піднімати вогнем. Деякий час він сказав, що здається, підняв руки. Ми його підпустили ближче, тут ось сюди, його тут пов'язали і здали спецслужбам. От вон його, тут, якраз тут вон його вже повністю положили, зв'язали руки. Де сніг прим'яти, там його повезли. От тут його вже затримали і зв'язували. Ми його підпускали ближче, тому що нас було тут немало. Нас тут доста, аби їх затримати. Дуже остаточно ми його положили, зв'язали і відправили в пункт прийому. Металобрухту. Сказав, що не, гражданський. Сказав, що невідомо, казав, що хотів просто пройти. Що мама у нього слабала. Мама в лікарні, але виявилося. Нічого внятного не сказав. Хотів провірити наші позиції, чи ми добре несемо службу, чи ні. Чи ми спимо. Але добре на це. Факт на його. Ну, як виявилося. Результат на ліцо, так? Да? Представтесь, що як можемо вас. Це є наш пахан. Ні, ну позивний, якщо ім'я не хочете. Там. Позивний пахан. Пахан, а ви? Я паровоз, це наша башня. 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 Добру частину, він залишився один. Та ні. Ага. В тому випадку не ходжу, тут вже нема куди надіватися. Я вертаюся, я просто йду. Бачу, хто робота. Не з першого класу, вмість. Не дай Бог, мене не буде. Я через Київ вертаюся. Я сюди говорю.